Дмитро зашнуровує ролики та рушає на майданчик для катання. Там його вже чекає донька Аріна. Дитину, розповідає чоловік, разом з дружиною привчають до спорту змалку. Як є можливість на вихідних, катаються на роликах всією родиною. І невідомо, кому це подобається більше – Арині чи батькам, жартує Дмитро. Ролики любимо. Це як дитинство, як повернутися в прошлое, в молодость, в дитинство, коли були маленькими дітьми і катались на коньках. Сьогодні родина тут, аби навчити Аріну добре кататись. Сама дівчинка запевняє, їздити на роликах вона вміє, але хоче навчитись більшого. Мені наприклад, і я ще не вмію. Ну, я хочу там проїжджати на чомусь з горки. І це і модно, і круто вообще займатися таким. Зараз Аріна з батьками – учасники сімейного свята. Саме так назвали захід організатори. Близько 60 сімей працівників комбінату «Запоріжсталь» запросили на ролердром, аби ті мали змогу цікаво провести час з родиною. Діти катаються на роликах разом зі своїми батьками, участвують в конкурсах, участвують в різних іграх, ну, командообразуючих мероприятий. Молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь» і адміністрація «Запоріжсталь» приветствую не только молодежное направление и волонтерское направление, а и семейное направление. Мы всегда помним о семейных ценностях и поэтому устраиваем вот такие праздники для наших сотрудников. Аби не було масового скупчення людей, учасників розділили на кілька груп. Малеча захватом опановувала навички катання на роликах, а інструктори мали змогу кожному приділяти достатньо уваги. Це Єгор. Їздити на роликах ще тільки вчиться. Клас! У юного Єгора ролики є, але кататись на ролердромі подобається більше, ніж у дворі, зізнається хлопець. Тому що з друзями можна кататися. Такий захід організатори планують проводити і надалі. А всі учасники переконані, цікаве та активне дозвілля – це завжди приємні враження. Ролики – це класно. Карина Тімко, Олександр Булгаков, ТВ5.